Через дефіцит бензину в області за останній місяць значно подорожчали квитки на автобуси. Наприклад, проїзд до Кременця зараз коштує 130 гривень, а ще у квітні – 90, а квиток з Тернополя до Підгайців подорожчав на 14 гривень, до Зборова – на 15. Працювати зараз стало невигідно, адже крім проблеми з пальним, ще й значно поменшало пасажирів, кажуть водії. Відтак, кожна поїздка чи не золота. У зв'язку з пальним подорожчало пальне. Важче працювати, менше пасажирів? Набагато. Як не було їх до коронавірусу, а тепер ще гірше. Їздимо, заробляємо на хліб, будемо казали і так далі, і на пачку папіросів, щоб щось вдома не сидіти. Заправити нема де автобус, а так все добре. Квитки подорожчали, бо солярка по 60 гривень, 65. Квиток подорожчав на 14 гривень, мене спідгається в Тернополь. Як розповідають пасажири, їздити почали лише тоді, коли справді потрібно, адже ціни на квитки неабияк зросли. Проте люди стараються з розумінням ставитись до ситуації з пальним та здорожчанням проїзду. Так, стали менше, бо набагато вже. Тоді, що було 70, а тепер 120 гривень нам. Працюю тут і мені потрібно їздити, незважаючи на подорожчання. Тому що все подорожчало. Пальне. Саме основне. Ну, підняли багато, можна так сказати, бо я живу в селі, то щоб доїхати до Тернополя, то трошки виросли в ціні. Десь гривень на 15. Ну, ціни подорожчали трохи, ну, то відповідно на те, що пальне подорожчало. Їздити буду, бо нікуди не дінешся, заставляє життя. З розумінням. Нічого не зробиш, такий час живемо. Так, менше. Така ситуація в Україні, що здорожчання цін призвело до того, що люди мусять виходити з тієї ситуації і якось жити далі, бо що зробити. Водії маршруток додають, що через збільшення ціни на паливо, великі черги на заправках та дорогий ремонт автобусів може зменшитись і кількість рейсів. Ну, та по-любому зменшить, якщо немає, воно не вигідно, розумієте? Ну, що пускати, що півгодини, то значить, що години пустять. Буде розрив більший просто. Треба запчастину купити і паливо. Невигідно. Якщо таки вода ще буде, то ранішній будемо скорочувати рейс. Ранішнього їдемо пусті звідси і так і будемо скорочувати рейс. Посчитайте, по чому соляра. Раз. 60, вон 8 гривень чи 65 талони. По-друге, не годен ще взяти тої соляри. О. Перечислюєш, йдеш клям після роботи, що ти закінчуєш роботу в 6 годині, приїжджаєш додому 12 година, шукаєш соляр. Колеса були 1700, зараз 5000. Як заробити, ви мені скажіть? Може, дехто вже і не їде. Немає, як немає де заправити, не їде. Шукаємо, їздимо, шукаємо, щоб заправити. І діло в тому, що вона дорога і нема де її купити. Часу нема в черзі стояти пару годин, треба їхати.